У Гонконзі юнак загинув у кімнаті страху. 21-річного хлопця знайшли непритомним через 5 хвилин після того, як він зайшов до атракціону «Поховані живцем». Врятувати відвідувача медикам не вдалося. Місцева преса пише, його придавило труною. А адміністрація парку розваг запевняє, що він зайшов до закритої зони атракціону. На час розслідування кімнату страху закрили.